Розпочався збір підписів за відкликання депутатів міськради В'ячеслава Мішалова та Артема Хмельникова. Громадськість Дніпра ініціювала необхідні збори. Вихідними зафіксували понад 300 потрібних голосів проти кожного. Міську ТВК уже повідомлено. Тепер рішення за виборцями. Обидва депутати зайшли в міськраду по списках партії «Самопоміч». Тобто їх обирав весь Дніпро. І зараз кожен мешканець міста, якщо він не задоволений діяльністю Мішалова і Хмельникова, може ратувати за їх відкликання. Необхідно зібрати мінімум 4 тисячі підписів. Обох депутатів ще весною виключили з партії, і тоді ж її керівництво вимагало від них скласти мандати через чисельні звинувачення у корупції та скандали. Невиконання передвиборчих обіцянок і власної програми та підозри у корупційній діяльності – основні причини, з яких дніпровці намагаються позбавити своїх обранців крісел у міській раді. Збір підписів триватиме 20 днів – до 16 жовтня. Аби висловити своє незадоволення депутатами, потрібно мати при собі паспорт з пропискою у Дніпрі. По завершенні процесу територіальна виборча комісія перевіряє надану інформацію і передає в апарат партії, за якою остаточне рішення. Есть еще неравнодушные люди в нашем городе, которые способны самоорганизоваться, способны прийти и показать, что в этом городе все-таки все зависит именно от людей, а не от депутатов, да, и что люди могут влиять на этот процесс. Мы призываем всех своих избирателей, всех сторонников приходить в палатки, которые будут стоять. Люди могут поставить свои подписи в офисе самопомощи по адресу Староказацкая, 62, это бывшая улица Комсомольская, напротив военного госпиталя, в офисе Демальянса, который находится на проспекте Пушкина, 3. Также есть у нас на сегодняшний день две точки, палатки. Это здесь на перекрестке проспекта Яворницкого и бывшей улицы Шмидта, и на площади, бывшей площади Островского, возле Макдональдса. Мы, безусловно, будем добавлять палатки по всему городу